Як довго прослужить підшивка з вісів кровлі звичайною деревиною, дошкою, дюймовкою? Чим краще обробити, щоб залишити природну текстуру та колір деревини? Сонце потрапляти не буде. Ну, це добре, що сонце не буде потрапляти, тому що якщо ми візьмемо по впливу на деревину, то ультрафіолет стоїть на першому місці. Мало хто знає, що деревина – це природній полімер. І, звісно, він, як всі полімери, боїться сонечка. І тому, от, якщо звернути увагу, то дерево, в першу чергу, гірше виглядає на півдні. Ну, в нашому полушарії, саме на півдні, де палить сонечко. Тому це дуже-дуже важливо, що ви це уточнюєте. От, ісходячи із цього, бажано дерево обробляти якимось кольором. Так, якщо це білий колір, то буде відбивати сонце краще. Якщо це темний колір, то теж нормально, тому що ультрафіолет буде не пропускатися до деревини. А от прозорі пропитки, звісно, це найгірший варіант, котрий може бути. Тому далі. Наступне – це дерево, воно гігроскопічний матеріал. Тобто це матеріал, котрий може із повітря в себе забирати вологу. Наприклад, туман після дощу, або ввечері, коли роса випадає, йде перепад температур, і тому, коли дерево в себе бере вологу, воно повинно мати можливість її віддавати. І не треба сподіватися на те, що якщо ви дерево закриєте повністю полімерну плівку, то воно прослужить довше. Ну, не дуже, тому що так, від прямого попадання води воно може бути краще захищено, але якщо будуть якісь тріщини, пошкодження покриття і волога буде потрапляти в дерево, то вийти цієї вологи буде важче. Тому все ж таки, от те, що я помітив, найкращий варіант був, є і залишається, це пропітки, котрі не створюють полімерної плівки. Це у нас може бути от в даному випадку, якщо немає прямого попадання сонця, дощу, снігу, можна звернути увагу на масляні пропітки. Вони дозволяють дереву залишатися сухим, тому що вони паропроникні. І вони, видна структура, відсутня оця от плівка, тобто доволі гарно виглядає. Другий варіант – це все ж таки акрилові пропітки, але не фарби. От у мене підшивка, вона оброблена, український виробник, там акрилова пропітка, тобто, ну, за рахунок того, що маленька концентрація, от скільки у нас вже років, 5-6 років, дерево виглядає доволі гарно. Що ти дивишся? 18-й рік так зробили. Галю на мене дивиться, що я тут приврав. Ні. 2024 рік, от рахуємо, 18 рік зробили дах, тобто обробили деревину. І виглядає вона добре, от саме під підшивкою. При тому, що у мене деревина якраз у 25 шальовка, і я її навіть не страгав. Тобто просто обробив. Тому захист від ультрафіолету, так, і можливість віддавати пару. Тобто не концентровані якісь средства, котрі не створюють плівки.